Ще кілька днів в Україні триматиметься відносно тепла погода з опадами. Проте все зміниться після четверга, коли через нашу країну пройде циклон. Він принесе нам дощі, а потім повернуться морози. Про це розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, з 12 по 14 грудня в Україні очікується невеликий мокрий сніг. Може бути разом з дощем. В день 14 грудня вже переважатимуть західні процеси. Із заходу проходитиме циклон територією України. Цей циклон зачепить практично всю Україну. Будуть опади, але переважно у вигляді дощу. Циклон підтягне з собою частину теплого повітря з південного заходу, тому температура підвищиться, пояснила синоптик. Але це потепління буде недовгим. Після того, як пройде циклон, повітряні потоки на території України зміняться. Якщо до четверга переважають південні потоки помірних швидкостей, то вже в п'ятницю 15 грудня з'явиться північна складова і відповідно більш прохолодне повітря почне заходити до території України, пояснила Наталія Птуха. Тож, за її словами, наприкінці тижня варто очікувати на зниження температури. В день 15 грудня буде від мінус 3 до плюс 3, у південних та східних областях від 0 до плюс 5 градусів. 16 грудня вночі та вдень вже буде мороз до мінус 7. Також підморожуватиме й на сході. Там очікується від мінус 3 до плюс 3 градусів. За її словами, 18 грудня потужний циклон пануватиме в Європі. Він принесе ще більше холоду. І в усій країні буде мороз. Але снігу в цей час чекати не слід. А той, що лежить цього тижня, розтане. Тож сніговий покрив дещо зменшиться. А в центральних областях його вже не буде. Як і по південному сходу. Залишиться хіба що на заході і півночі України, каже синоптик. За даними відомого синоптика Наталки Діденко, у середу 13 грудня погода в Україні буде теплою, але не обійдеться без опадів. Переважно дощі пройдуть у західних областях, а мокрий сніг на сході України. Увечері подощить на Одещині. Нарешті території України щільна хмарність, але без якихось відчутних опадів, розказала вона. За прогнозом синоптика, впродовж дня очікується від 0 до плюс 5 градусів. На півдні повітря прогріється до плюс 3, плюс 9. Лише на сході трохи підсушить повітря і землю невеликим морозцем до мінус 2 градусів. За даними синоптика, 13 грудня в Києві буде хмарно, вогко, без істотних опадів, але можлива мряка. Температура повітря буде від 0 до плюс 2 градусів. Надвечір у середу посилиться вітер, попередила синоптик. За даними синоптиків Українського гідрометцентру, на сьогодні 12 грудня у більшості областей України оголошено перший рівень небезпеки. За прогнозами, у північних, східних та центральних областях очікується ожеледь, а на дорогах ожеледиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.